громади. Про акції та мітинги ми вам розповідаємо не просто так, а щоб показати, наскільки сильна наша нація, наскільки українці сильні духом, їх нічого не зламає. Якщо потрібно, то можуть об'єднатися і спільними зусиллями досягти справедливості. Але голос громади – це не тільки вимагати, це ще й співчувати і підтримувати. Пам'ятай про тих, хто в полоні. І з таким гаслом вийшли ось ці люди. Бачите, вони зібрались на столичному Майдані, в руках тримають фотокартки чоловіків. Це ті, хто опинились у полоні Росії. Безпальченко Віктор, Костюшин Владислав, Сенцов Олег, Драч Андрій, Біленький Роман та ще десятки українців. Їх схопили незаконно, наголошують активісти. Зокрема, моряків піратським способом. Супроти Женевської конвенції міжнародного права Росія загребла в свої холодні тюрми. Що в наших із вами силах? Ми можемо спільно в один голос прикликати на поміч міжнародну спільноту, привернути увагу Європи до цієї проблеми. Але головне – показати, що ми, українці, про своїх не забуваємо і робимо все можливе заради їхнього визволення. Ми хочемо морально і духовно підтримати українських безпомагонених моряків, щоб вони знали, що про них Україна пам'ятає, щоб вони знали, що всі українці з ними. Активісти написали листи полоненим, теплі слова, які зігріють та дадуть сил вистояти. І так, як незабаром Новий рік та Різдво, то в російські тюрми з нашими полоненими поїдуть і святкові листівки. Я ж дуже сподіваюся, що наші хлопці їх дійсно отримують і хоч на трішки, але відчують. Україна з ними. А от на Закарпатті люди вийшли на масштабний мітинг. Вони подають свій голос обурення, вимагають справедливого суду. Ось цей чоловік Михайло Поп, житель села Нижня Апша. Його сина, підозрюють поліцейські, вбив однокласник. Утім, районний суд випустив підлітка під заставу у 160 тисяч гривень. Пан Михайло в шоці, мовляв, як так можна взяти і випустити на свободу вбивцю. Ми хотіли все по справедливості. Ми бачимо, що ми справедливості не дождалися від наших чиновників. Підтримати чоловіка вирішили і односельчани. Загалом на протест вийшло близько 200 людей. Всі вони кажуть, винен повинен отримати по заслузі. Хочуть справедливого суду. Чоловік за банк огурців сидить, блін, год, а він убив мальчика. 28 удар. У мене слова нету. Просто так пустити його за гроші? Значить, у нас все підкупне. Можна вбити чоловіка, завтра вийти, погуляти на свободі, пофіг. Люди не знають, що й робити. Бояться за своїх дітей, не хочуть вести їх до школи, поки на волі гуляє небезпечний, на їхню думку, підліток. Місцева влада їх наче не чує. Тож громада перекрила автодорогу Мукачево-Рогатин із надією, що хоч це приверне увагу чиновників. Та перекриття автошляху стало причиною 3-кілометрового затору. І хоч це створило незручності для водіїв, але вони поставилися з розумінням. Люди шукають справедливості. Може, воно і неправильно тут, бо кожен має десь проїжджає сюди-туди. Але я думаю, що воно має бути наказано правильно, бо після такого гучного вбивства і такий залог. Селяни кажуть, доб'ються свого і справедливість буде на їхньому боці. Це, звісно, питання часу, але руки опускати не збираються. Наступна історія – це приклад, як хоч і невеличка громада, але потужним голосом змогла достукатись у чиновницькі двері. Почалося все з того, що в Чернівцях на проспекті Незалежності, де ремонтують дорогу, хто зна скільки часу травмувався перехожий. Він йшов по дерев'яних палетах, раптом одна з них проламалась і містянин провалився ногою, впав і розбив голову. Це стало останньою соломинкою для чернівчан. Тож наступного дня вийшли до центральної ратуші міста із вимогами продовжити ремонт проспекту. Людей було не надто багато, але достатньо, щоб привернути увагу керівника Держжитло-комунального господарства міської ради міста Володимира Бешлея. На одному із чернівецьких сайтів ЗМІ читаємо. Чиновник запевнив, що хід ремонту дороги під постійним контролем міської влади. Як відомо, асфальтування смуги не змогли продовжити через несприятливі погодні умови. Тож, щоб заасфальтувати смугу, чекають тепла. Реакція є, і це вже добре, кажуть мітингарі. Можливо, не зовсім така, на яку сподівались, але не здаються. Будуть робити все, аби дорогу відремонтували якнайшвидше.
Голос громади – це сильна і потужна річ. Становлення громадянського суспільства важливе завжди, але не варто забувати – ваші права закінчуються там, де починаються права інших.